Гострі кути законопроекту про мобілізацію. Як може запрацювати електронний призов та що тепер світить за неявку у ТЦК? Люди дійсно будуть звільнятися, виводити гроші. Що реально зміниться для призовників за кордоном? Та чому пропонують призивати людей з інвалідністю? Ми проаналізували найрезонансніші пункти разом з юристами. Війна з Росією диктує свої правила. Втрати, заміна бійців, які боронять нас на фронті вже 2 роки, резерви, які необхідно сформувати. Україна в таких умовах, коли мобілізація вкрай необхідна. Це визнають як міжнародні експерти, так і українське військове командування. Ми враховуємо в тому числі і завдання, які будуть виконуватися у наступному році. Це не значить, що ця цифра має от завтра бути поставлена. Звісно, це все розбувається на певні періоди. Цього тижня на сайті Верховної Ради оприлюднили текст законопроекту, поданого урядом, який можна назвати одним з найрезонансніших з початку повномасштабного вторгнення. Ми проаналізуємо найбільш контроверсійні пункти. Я би хотів зосередитись на 3 змінах. Це електронні повістки, це обмеження для чоловіків за кордоном та мобілізація людей з інвалідністю. Давайте почнемо з отримання так званих електронних повісток. Там сказано, що громадяни мають реєструвати електронний кабінет призовника, куди потім приходитимуть оці повістки. Але от виникає питання, як це може регулюватися, наприклад, якщо людина там змінить телефон на олдскульний кнопковий, то тоді виходить, її виписуватимуть штраф за порушення порядку мобілізації. От як ви це приблизно уявляєте, як це може бути? Справа в тому, що законодавство України не передбачає обов'язку для громадян України мати мобільні засоби зв'язку чи електронну пошту. А от таке уточнення щодо електронної пошти. Там вже був кабінет, так, а от другий – це електронна пошта. І отут в мене теж виникає питання, ну, а звідки, на вашу думку, можуть там ТЦК взяти дані електронної пошти, якщо військовозобов'язані, звісно, їх самі не нададуть? Є державний реєстр призовника військовозобов'язаного резервіста. Я так розумію, що згідно цього відповідного реєстру, який запрацює, там буде входити туди цей електронний кабінет, якось створюватись, напевно, і якось наповнюватися інформація. І слушно ви зазначили в своєму питанні, поки ти самостійно не передаш інформацію. Можливо, один із варіантів – це самостійне передання чи зобов'язання вчинити такі дії щодо передання даної інформації. Другий варіант – це, можливо, обмін базами даних з іншими державними установами, які, можливо, мають цю інформацію, однак це суперечить закону України про захист персональних даних. Тобто є юридична колізія. Далі цікавий момент – а як встановити, що ця пошта, наприклад, уже представляємо, що так і буде, ця пошта належить саме цій особі. Це неможливо зробити. Окрім цього, актуалізація цієї пошти, можливо, колись і робилась, а зараз інша. Далі питання, як встановити, чи особа прочитала цей лист, чи вона дійсно повідомлена? Це також неможливо. Причина притягнення до відповідальності у законопроєкті сформульована доволі розмито – за невиконання обов'язків. І тут виникає питання, а що в такому випадку вважатиметься порушенням? Адже в документі є норма, за якою всі військовозобов'язані повинні стати на облік або оновити свої дані. Чи означає це, що всі, хто цього не зробить, автоматично вважатимуться ухилянтами? Чи мова йде тільки про тих, хто отримав повістку і не з'явився до ТЦК? Скоріше за все, відповідальність буде та, про яку вони зазначають в Кодексі України про адмінправопорушення, стаття 210 прим. 1, щодо порушення законодавства про військовий обов'язок, військову службу. І там вже нові штрафи для нас, усіх військовозобов'язаних, в особливий період. Штраф від 153 тисяч гривень до 204 тисяч гривень. Як виявляти? Ну, скоріш за все, будуть прив'язуватися до людини і казати, а де ваш електронний кабінет? А він в мене не з собою, тому що він на телефоні, телефон вдома. А можливо, в мене кнопочний телефон, повертаючись до першого питання, і я не можу це зробити. І, ну, іноді мені здається, що такі норми, вони як навмисно запаковуються в певний законопроект, щоб відчути
саму віддачу населення стосовно таких норм. Інший пункт, який викликає запеклі суперечки, це обмеження консульських послуг військовозобов'язаним за кордоном, які не уточнять свої дані. Вказано, що чоловіки призивного віку за кордоном можуть робити паспорти лише за пред'явленням військово-облікових документів. Тобто вони мають звернутися або листом електронної пошти, або подзвонити до ТЦК. І от які тут ми можемо припустити ризики? Ризики виникають, по-перше, того, що люди будуть розуміти, що 100% вони не повернуться на територію України. У людей буде виникати все більше питань, шукати, напевно, ту державу, де цих питань виникати не буде. Тому питання досить спірне. Тому що повернути силою або обмежити людей буде досить складно з врахуванням того, що є чинне законодавство тієї держави, в якій ти знаходишся. І воно не буде там обмежувати людей в певних моментах. Останнє, що хотів би спитати, про власне залучення до мобілізації інвалідів третьої групи. Чи є це найбільш неоднозначним пунктом цього законопроекту, на вашу думку, і от які от наслідки, які обговорення він викликає передусім? Особи з інвалідністю певної групи – це наявність ознак того, що людина є непрацездатною. Якщо держава встановлює певні групи інвалідності – перша, друга, третя – то, очевидно, це якісь має правові наслідки. Я веду до того, що або держава скасовує третю групу інвалідності як такої, що її не існує в Україні, і Україна її не визнає. У нас є перша і друга, третьої не існує, тоді мобілізація і так далі – це дійсно має якийсь логічний сенс. А якщо держава Україна не скасовує третю групу інвалідності і при цьому ще й мобілізує до Збройних сил України, тоді виникає якась така, сказав би, суперечність, чисто логічна суперечність у цьому. Найсуперечливіші тези запропонованого законопроекту вже підхопила російська пропаганда і почала грати на больових точках суспільства. Вкидати тези про концтабір та обмеження прав. Експерти бачать тут ризики, що замість вирішення ключової проблеми мобілізації, сирий законопроект може загострити ситуацію в суспільстві. Я думаю, що все ж таки в законопроекті є дуже багато положень, які, я би сказав, десь на межі. І питання і конституційності, і доцільності, і так далі. Переконаний в тому, що обидва законопроекти, які внесені до Верховної Ради Кабінетом міністрів, вони потребують дуже-дуже ґрунтовного опрацювання. Ви навіть сказав не до другого читання, до першого читання, до повторного першого читання, щоб взагалі по суті його дуже серйозно пройшли. Наразі розгляд законопроекту запланований на січень, але президент вже заявив про необхідність громадського обговорення, тож, очевидно, окремі положення закону ще будуть коригуватись і не раз. Артем Куля, Факти тижня, ICTV, Єдині новини.